роки назад ми почалися з 56 людей. Заледве 50. Зараз вас в 30 разів більше. 2 роки назад був і перший бій. Тоді ми попали в засідку, тоді ми захопили в полон самозваного міністра оборони ДНР товариша Кокідзянова. Тоді ми захопили свій перший трофейний кулемет. Тоді ми вбили перших своїх ворогів. Тоді для нас це була величезна подія. Засідка проти 10 людей силами 15 людей. А на сьогоднішній день у вас є список десяток звільнених українських міст і сіл. В десяток оборонених і захищених українських міст і сіл. Азовці, бережіть 3 речі. Бойовий дух, свою ідею і віру в своє побратимство. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть!